останніх ілюзій. Джулія, любов, це все ілюзії Вінстона. І ти їх позбувся. Це подарунок, такий собі тобі, від старшого брата. Ти знаєш, Вінстон, а найстрашніше у світі це не щури. Найстрашніше у світі це відкрити останні двері свого розуму, залишитися там на одинці з собою і побачити себе таким, який ти є насправді. І це подарунок тобі від старшого брата. Ти кришталево чистий стакан, а ми сповнимо тебе нам. Я люблю старшого брата. Я люблю старшого брата. Я люблю старшого брата. Я люблю старшого брата.